Це Борислав, військовий із Черкас, і з 2014 року захищає суверенітет України. Минулого року чоловік отримав серйозне поранення, йому повністю паралізувало ногу. У мене травма була під час мінометного обстрілу. Ударна хвиля була і мене викинуло в бліндаж, скрутило її. Це операції були зараз. На відновленні нога паралізована. Тобто, якось так. З 2014 року приймав участь в АТО. В 15-му звільнився, потім в 22-му році ця петушня прийшла і пішов боронити нашу рідну неньку Україну. Та чоловік не падає духом. Разом із побратимами зібрався бігти 5-кілометрову дистанцію в Словаччині. Забіг «Ветеранська миля» проходитиме в місті Кошице у рамках Днів України в Словаччині. Організатори розповідають, таким чином прагнуть висловити підтримку Україні та її героям. Кожнорічний забіг «Ветеранська миля», який буде цього року 24 вересня, прямо на 19 місяців початку російської агресії на Україну. Це така символічна дата, але воно так виходить на цей рік, на цю ветеранську милю, за участі хлопців з Черкас і з Києва, ветеранів війни, які приходять по перший раз в Словаччину, по перший раз на цей забіг, по перший раз на Дні України. І ми дуже раді, що можемо і з такою можливості дати підтримку цим хлопцям. Учасники забігу – військові із різних куточків України. Їх більше сотні, хтось без підготовки, а хтось щойно з попереднього забігу, як от Олексій. В нього протез ноги, але нещодавно повернувся з Говерли. Були в Карпатах, збиралися на Говерлу, збирали 10 мільйонів для наших підрозділів. От. І, ця акція була «Не втомилися», і ми зібрались на Говерлу. Зібрали вже майже 8,5 мільйонів. На тілі Богдана ще минулого року не було живого місця. Поранення на голові, руках та ногах. Чоловік каже, мало вірив, що виживе. Але підтримка рідних, а ще медики створили чудо. На забігу хоче поспілкуватися з однодумцями. Руки, ноги, але зараз я рахую, що я дуже радий, що залишився живий, що побратими мене витягнули. Лікарі і реабілітологи допомогли. Зараз після поранення це життя вже інше. І багато виникло таких складностей, в яких треба там змиритись, перебороти і жити далі. І в такій атмосфері з ними от ми друг друга розуміємо, хто з чим сталкуються в такому житті. І можемо підтримати друг друга. Військові пробудуть у Словаччині 4 дні. Там їх чекають екскурсії та цікаві події. Військові вірять, що в найближчий час бігтимуть за перемогу України. Треба жити, розвиватися, жити. Все добре, життя продовжується. Україна переможе, це я в цьому впевнений.